жителька Хортицького району Запоріжжя. Наталія Шамрай – мати героїня. Орден за указом президента їй вручили в 2021 році. Каже, попри всі труднощі, в них дружня і позитивна родина. Її членами вважають і своїх тварин – кота та двох собак. За словами матері, проблеми зі здоров'ям 4 із 5 дітей загартували її. Старшого сина родила 18 років. Старшого сина я народила у 18 років. У 5 років він захворів на діабет. Зрозуміло, це для мене був великий стрес. Я молода, дитина інвалід. Але нічого, я стала сильнішою. Сказала собі, все нормально. Потім у мене народився другий мій син. Слава Богу, все гаразд з ним, здоровий. Це єдиний мій помічник. Він на реабілітації зі мною їздить, мабуть, років із 12. Потім народився у мене Матвій, третій син. У 5 років теж діабет. На інсуліні. Але ж я вже горем пробита жінка. Вже знаю, як бути. Прийняла це. Дуже мріяла про дівчинку. Народилась у мене двійня на 28-му тижні вагітності. Були термінові пологи. Рятували мене та дітей. Коли їм було півроку, діагностували ДЦП. Зараз їм по 10 років. Біологічний батько не витримав і пішов. 10-річні Вероніка та Ілля мають захоплення. Хлопець, за його словами, полюбляє гаджети, а дівчинка малює і створила свої канали в соціальних мережах. Я збираюсь болі мене в комп'ютерах. У мене TikTok свій, є і YouTube канал. На YouTube у мене мало підписників – 14. Поки що. І ось так, я знаходжу музику в TikTok, яка підходить, і знімаю всілякі тренди. Танцюю. Ілля та Вероніка не можуть ходити до школи, але навчаються вдома. Або з педагогами, які приходять, або з мамою. Обидва вміють читати, писати та рахувати. Помагаю мамі, в общем, вообще... Помагати всякі тяжесті там переносити. Допомагаю мамі важкі речі переносити, братика і сестричку одягати, чай роблю, іноді для всієї родини вранці. Хоча я захоплююся волейболом, мене не беруть на змагання, бо я діабетик, вже хворію 7 років. За рахунок державного бюджету виплачується державна соціальна допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, грошова компенсація на транспортне обслуговування. Відповідно до рекомендацій ЛКК, Ілля Іванович та Вероніка Іванівна забезпечені технічними та іншими засобами реабілітації, а з 2014 року отримують послуги комплексної реабілітації у відділенні комплексної реабілітації дітей з інвалідністю Хортицького району Запорізького міського територіального центру соціального обслуговування. У 2019 та 2020 роках Вероніка Іванівна та Ілля Іванович пройшли курс реабілітації УТОВ на Міжнародна реабілітаційна клініка Козявкіна за рахунок коштів, передбачених державним бюджетом. З кінця грудня 2020 року вони перебувають на обліку для забезпечення реабілітаційними послугами у товаристві з обмеженою відповідальністю Міжнародна реабілітаційна клініка Козявкіна за рахунок державного бюджету. Це лоджія квартири Наталії Шамрай. Жінка каже, мріє спорудити на цій стіні пандус із кількох секцій або підйомник. Прибудова тут утворює кут, тож пішоходів немає. Втім, визнає, що це вартісний проєкт. Ну, що там можна зробити пандус. Там можна зробити пандус. Розумію, що це мрія або підйомник, щоб ми могли з дітьми просто вийти з кімнати і пішли гуляти. Без ліфту, без того, щоб їх нести на руках. Як повідомила Суспільному заступниця директора департаменту архітектури та містобудування Запорізької міської ради Анна Гошко, спочатку потрібно розробити робочий проєкт реконструкції чи облаштування цього пандусу або підйомника. Підйомник на другий етаж зробити реально. Підйомник на другий поверх зробити реально, а це не є проблемою сьогодні. Він може бути швидше за все тільки з гідравлічним приводом. Тому що заходи безпеки ніхто не скасовував. Вартість на цей час приблизно 100 тисяч. Це виготовлення, монтаж і укриття цього підйомника. Просто так, у відкритому вигляді, підйомник – це не естетично і не гарно. Отримують вони дозвіл, будь ласка, все можна зробити. Наталія Шамрай хоче звернутися до депутатів Запорізької обласної та міської рад, а також народних депутатів України від Запоріжжя з проханням допомогти розробити проєкт та профінансувати його втілення. Герман Дубінін, Геннадій Коршиненков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.